Називай мене Мері. Так, таку назву буде мати нова книга мого авторства, яка вийде у видавництві «Нора Друк» восени цього року. Можливо, хтось стежить за нашими повідомленнями і чув про книгу «Дівчина з Донбасу». Так от, це та сама книга, та сама історія. Просто прийнято рішення поміняти назву на більш привабливу. Як показує моніторинг ринку, тільки ті книжки, в назвах яких є жіночі імена, приваблюють широкі маси читачів і продаються краще. Це додає бонусів до будь-якої книги Андрія Кокотюхи, яка вже 10 років є лідерами на ринку продажів. Сам Кокотюха є улюбленим авторів, автором українців. І головне, улюбленим автором тих українців, які ніколи до того часу не читали українською мовою. Ті, хто звик читати російською, дуже легко перейдуть на українську, якщо прочитають книги Андрія Кокотюхи. Отже, «Називай мене Мері», нова книга Андрія Кокотюхи, детективний роман в стилі нуар. Шукайте і запитуйте на сайті Андрія Кокотюхи, на сайті видавництва «Нора Друк», на форумі видавців цієї осені і взагалі в українських книгарнях. Якщо де нема, вимагайте. Заходьте в книгарню і відразу кажіть «Називай мене Мері». Дякую за увагу. Читайте українське, купуйте українське, любіть українське.